Привіт, друзі, редиска Ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Держава терористка Росія продовжує використовувати кримський міст для забезпечення своїх окупаційних військ в Україні. Тож оптимальним варіантом є повне руйнування астакади до того моменту, коли ЗСУ почнуть просуватися до Азовського моря. Про це заявив полковник запасу військовий льотчик інструктор Роман Світан для Змі. Він вкотре підкреслив, що кримський міст залишається серйозною проблемою для України, оскільки росіяни, які раніше використовують астакаду, щоб підвозити боєприпаси. Для нас велика проблема підвезення через Кримський. Міст боєприпасів, а не відступ російських військ. Причому проблема підвезення в тисячу разів потужніша, ніж питання можливості відступу росіян, зазначив світан. За словами експерта, найкращий варіант для ЗСУ повне розтрощення Кримського мосту до моменту, коли наші війська почнуть просуватися до Азовського моря. Тому оптимальний варіант повністю зруйнувати міст до моменту, коли ми почнемо рухатися до Азовського моря, початок руху до Азовського моря має збігтися з руйнуванням Кримського мосту, підкреслив Роман Світан. Зазначимо, колишній заступник начальника генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант Ігор Романенко, раніше заявив, що ще один вибух на Кримському мосту. І максимальне наближення українських військ до Перекопського перешийка дозволять перетворити Крим для окупантів на острів. В такому випадку з логістики окупантів залишиться тільки морські переправи і корабельна доставка судами. На цьому я з вами прощаюсь, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.